ж, ми знову з вами. І від серйозної теми переходимо ще до більш серйозної збирання в школу. Тому що завтра, 1 вересня, поговоримо з спеціалістами у цій галузі. Це хвилюючий день для цих дівчаток дуже. Сьогодні до нас у гості завітали дві чарівні дівчинки, яких звати Даніела Чулак та Тіночка Шиті. Доброго раночку! Добрий раночок! Ну що, вже навчилися зранку так вставати? Так. Готуєтеся до школи? Так. А хочете йти в школу? Так. А чому? Чому хочете? От що ви чекаєте в школі? Я умна учительниця, як моя сестра. Що чекаєте? Розумну вчительку. Так, дуже правильно. А що вже купили до школи? Рюкзак, папку для тетрадей. І один зошит. На який предмет? На математику. Ну, не знаю. Да. Даніел, ти що ти? Я в ньому вже немножко пописала. А що ти там вже написала? Намалювала, напевно, щось. Це нам не можна знати. Добре. Ладно. Що собі до школи придбала Даніелка? Все, крім... Квітів. Ти казала, квіти не придбала квіти для не вчительки. Купила, ну, це й правильно. Спочатку все собі, а потім вже до вчительки будемо переходити. Так. А чи будете ви сумувати за садочком? Так. А за чим саме? За друзями, за садочком і за вихователем. А ти, Тіночка? Не знаю. За тим, що ти в школі не будеш так багато спати? Чи навпаки, тепер сумно, що не будеш спати? Так, їй сумно, що вона не буде спати. Дівчатка, розказуйте, як провели літо? І чи сумуєте ви, що тепер уже не можна буде так багато гратися? За літом будете сумувати? Так. Синхронно. Так. А ким хочете бути в майбутньому, мені цікаво? Стюардеса. А чому стюардеса? Ну, бо ми літали в самоліті, і мені дуже сподобалось літати в самоліті. Колись самоліотом трусило, напевно. Так. Екстремалка маленька. Так, чи хочеш подорожувати? Так. А ти хочеш бути ветеринаром. А чому? Просто люблю животних. І в тебе є? Які? Один взрослий кот, один маленький котенок і три рибки. А як їх звати? У мене є чисто золота рибка. Я зовут Золото. Ого! І ти загадуєш їй бажання. Бажання. Угу. Ісполняє? Угу. Наступна рибка. Вона золота з чорними п'ятнами. Угу. Її звати? Її звати Золота з чорними п'ятнами. Угу. Ще не назвала, напевно. А котиків як звати? Котя і карамелька. Котя і карамелька. Котя і карамелька. І що? Одна рибка, саме младша, вона біла і немного рижа. Угу. А в тебе є тваринки якісь? Є. Тварини? Які? Велика овчарка, його звати Рекс, і попугай Кеша, якого я цілий день маю ловити. А хто його буде тепер ловити, коли ти будеш в школі? Ага. В школу з собою будеш брати і будеш ловити у класі. Так. Чи мрієте ще про якихось тваринок? Так, да, про кітів. Про кіцьку. Дві. Не поділиться, бо дуже любить. Так. А я хочу щеночка. Ось у неї є пес. А в неї є пес. Поділіться. Дівчатка, чи були ви вже в школі? Чи були в класі, в якому будете навчатися? Тобто завтра вперше. А книжечки вам давали вже? Ні. А ви вже знаєте читати, рахувати? Так. Я ласками тільки читаю. До 100. До 100 і можна ще до більше. А я можу до 10 і взагалі до 20. А алфавіт знаєте? Так. А ну, можете нам розказати? Я забуваю. Я теж. Ну, давайте нам допоможемо. Давайте. Давайте на раз, два, три. Раз, два, три. А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Давай не ти. Ти вже школу закінчила. Не помагаєш повернути.
повернутися. Вже? Вже. Ну, не будемо їх мучити, тому що школа у них попереду, там їх усе навчать і там їх будуть мучити, так? Для чого ти їм таке говориш? Ні, в школі вам буде дуже класно. А як ви думаєте, які уроки у вас будуть в школі? Чи чули ви вже про якісь уроки? Фізкультура. Да. Малювання. Да. Писання. Я там, я вже училась в одной, в долгом. В рисовальной школе. Ага, ти ж хочеш цього року йти в художню школу, так? Угу. Добре малюєш? А чому ти не хочеш тоді стати дизайнером, якщо ти любиш малювати? А чому ветеринаром? Я хочу знати. У мене є багато професій. Я різних хочу. Ну, у тебе попереду довге життя опануєш, напевно, всі. Якщо будеш, звичайно, дуже хотіти. Я теж хочу багато. Ну і що ти хочеш? Ще які професії? Хотіла би співати, танцювати і можна зніматися. І це все в літаку. Ну, пасажирам буде не скучно, принаймні. Так. А ти цим займаєшся? А я коли ти літала в перший раз на самоліті. Я танцюю, я навіть тягнуся, розтягуюся. Ще гімнасткою будеш. І це все робиш вдома. Тіночка також гімнастка, я так розумію, так? Ну, можливо, перед нами сидять дві майбутні гімнастки. Ні, вони казали, вони хочуть на наше місце. Ви не говорили про якийсь інший телеканал? Ну, саме так. У вас є таланти. Тіночка, наприклад, знає свистіти. Можеш нам посвистіти? Але свистіти не потрібно. Не можна, бо не буде страшай. Ви це знали? Я знаю. А ви вірите? Молодець. Добре. А що вам говорять батьки? Що наказують? Що можна в школі? Чого не можна? Нельзя в школі спати. Так. Спінери носити, які в мене аж три. Не можна спінери носити. Та це все красно. Відучишся від них. А у мене спінери в селі. Правильно, тому що не можна в школу. Всі три. У кожного по три спінери. Так, може буде скоро колекція. Ага. І ще й колекціонерка. В школу її не можна взяти спінери. Тобто мама казала, що спінер у школу не можна. А, ну, я думаю, так. Знайдеш собі там інше. Не можна спінер, не можна спати, але можна їсти, так? І вам будуть давати термос, і що? Ви вже ми собі купили? Термос і ланч. Ланчбокс. У мене нету ні термоса, ні ланчбокса, тільки мій старий термос. Але в сумочці є відділ для цього, так? У мене є. А в тебе є? У неї є відділ, а у неї є ланчбокс. Так, вам треба було йти в одну школу. Я хотіла питати і забула, що... яких друзів ви в садочку знайшли і чи будуть вони з вами йти до школи, можливо, хтось? Будуть. Зі мною будуть йти... п'ятеро. Ого. А твої друзі? Всі клас. Друзі з тобою. Забрало. А в селі живе моя лучша подруга. Її звати Наташа. Але, на жаль, вона з тобою в школу не буде йти. Але це непогано, тому що знайдеш собі нових друзів. Знайдеш собі нових друзів. Я теж можу познайомитися з своїми друзями. Можеш, звичайно, чому ні. Знайдеш собі йти друзів. Так, купили форму, бантики. Такі модні вже. Купили? Мені купили вишиванку. Ага, ви в вишиванках їдете на перший раз. А мені не треба. А що тобі треба? Я у форму. Ти йдеш у форму. А бантики? Ні. А яка буде зачіска? Не знаю ще. Мама мені не каже. Це сюрприз. А в тебе яка буде зачіска? Прическа? Ну, я хочу два хвостика. Клас. Так, ми надіємося, дівчатка, що в завтрашній день у вас пройде дуже класно. Хвилюєтеся? Вони чекали цього дня, як вони можуть хвилюватися? Я дуже хвилювалася. Напевно, готувалися до цього дня. Вивчили віршики якісь. Ви вивчили віршики? Да. А можете нам розказати? Ну, давай. Я у космос полечу, або через інтернет мови нашої навчу мешканців усіх планет. Класно. А ти вчила вірш? Мікрофони ще будемо там говорити. Зараз теж ти в мікрофон говориш? Ну, там тебе буде чути вся школа, а тут тебе почуло все Закарпаття. Все Закарпаття. І мікрофон не потрібен, бачиш? Тіночка, знаєш віршик? А пісню вчила? Ну, тіночка завтра буде імпровізувати. Знаєш, що я хотіла запитати?
На 1 вересня завжди першокласниці у дзвоник дзвонять, ви знаєте, так? Так їх веде, несе 11-класник. Ви будете дзвонити хтось? Я не знаю ще. Ага, це сюрприз, це буде знову сюрприз. Ж таки. Напевно, мама не казала, щоб вона дома не тренувалася. Кого б ти заставила тебе носити так вдома? Тата, лиш він мене підніме. Та ти не така важка. Так. Добре, дякуємо вам, дівчатка, що ви сьогодні прийшли до нас. Будьте розумними, вчіться лише на відмінно. Опановуйте професії, щоб ви були спеціалістами у всіх галузях. Щоб з тобою ми літали кудись, а тобі ми водили підтанцьовуючи. Так, а тобі водили своїх твариночок лікувати. Ну і ми нехай наші тваринички будуть здорові. Та ну, прививки їм треба. Так, добре, дякуємо, дівчаточка. Всього вам найкращого і, звичайно, через років так 5 хочемо вас знову тут побачити в нашій студії і вже таких дорослих, і будете нам розповідати, як пройшли ці 5 років у вашому житті. Ми будемо рухатися далі, буквально за декілька хвилин ми знову повернемося до вас, тож не промикайте.